Всім привіт! Сьогодні у нас нетипова розпаковка. Це у нас посилочка від Укрпошти з марками. Моя дружина колекціонує марки, і на Новий рік ми їй купили філабонемент. Для тих, хто не в курсі, працює це так. Ви купили абонемент, при виході нової марки вам її одразу бронюють, і ви маєте тиждень часу для оплати. Без черг і нервів, оплатили і отримали свої новенькі марки. Ігор Юхимович, поділіться досвідом впровадження абонементу з Андрієм Григоровичем. Хочеться так само без нервів отримувати всі новинки нумізматики від НБУ, без черг і перегонів. В 2024 році Укрпошта запровадила два варіанти філателістичного абонементу – стандарт та ексклюзив. Ексклюзив коштує дорожче, але до нього будуть входити лімітовані випуски марок, які неможливо купити без цього абонементу. Це перша посилка по ексклюзивному абонементу. Так, тут у нас буклет з маркованим аркушом без перфорації. Марки між собою не розділені. Герби міст, селищ та сіл України. Аркуш має нумерацію 02068. Сам буклет також має нумерацію, як і сама марка 02068. Тираж таких буклетів 11 500 штук. Випуск цієї марки був запланований на 2022 рік, але через повномасштабне вторгнення Росії він вийшов лише зараз. Літерний номінал «В» на двох марках закреслений, оскільки ця літера стала одним із символів збройної агресії РФ. На аркуші присутні герби таких міст, як Бахмут, Єнакієве, Донецька область, та місто Ялта, Автономна Республіка Крим, як ще одне нагадування про незалежність та територіальну цілісність України. Далі у нас перфарований аркуш марок, герби міст, селищ та сіл України. Такий аркуш буде доступний і без ексклюзивного абонементу. Буклетів у нас два, номери підряд 2067 та 2068. І наостаннє конверт першого дня з неперфарованим аркушом і погашений штампами Києва. Номер на наклеєному аркуші 12520. Цікаво, скільки всього було надруковано таких неперфарованих аркушів марок. Це у нас файлик з звичайними літерними марками України, які виходили в різні роки. Всі вони зібрані в цьому новому аркуші. Ось таке у нас поповнення. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви марки, придбали абонемент, чи купуєте без нього. І чи хотіли б ви, щоб НБУ теж впровадив абонементи на свою продукцію? Буду показувати вам, що прийшло по ексклюзивному абонементу Укрпошти, може буде щось цікаве. На цьому все, дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.